А ти думаєш, їде? Майже покажи. Так. Але я так думаю, що ми там до кінця знаємо, там дітей багато поховано є. То вони мали кілька дітей. Ну, але багато помирало маленьких. Ну, бо там вони родині. Там далі є. Ага, ту мам. Станіслав Вільк є. Там є так, невідомо НН. Później Станіслав Вільк. Жив лат 41 з лат 20. Katarzyna, tutaj też nie wiadomo, Kotarla, bo jest nie ten. Później jest Rudnicki Paweł. No bo tutaj Wilk to kozaki to na pewno. To nie Rudnicki, to Rudyński musi być Pawło, mi nazywał się Pawło. Rudyński mówi, że... Bo jest napisane, jest po ukraińsku Rudyński. Rudnicki. I to nieprawidłnie napisane. Tak? Oni przepisali z tego. Rudyński, ja Ні, то Рудицький то не підходить. Ага, можливо, по пескему, якщо. Ні, чи, ні, ні, ні. А от тут написано є так, як має бути. Рудинський. На українське. Рудинський. Треба скреслити. Ну, тут ні, тут скреслити, пане, тут скреслити. Так воно має бути. М'який знак. Його син зі мною до школи ходив, ми сусіди білі. Рудинський, м'який знак. Але його син Адоль, Донько. І він мав правильну назву, що це було Рудинський, то було м'який знак. Не Адолько. Адолько? А то Адолько. А то є зле. Пенек, Рудницький. Я думала, що за Долько, що яке то ім'я Долько. Вже всі імена, вони там не мали, 20 дітей не знали, як хрестити. Бо тато його, він родився за німці, і тато його назвав в честь Адольфа Гітлера. Господи. Ну він старостою був, як він міг назвати? Ми Долько, Долько, що за Долько? Ну, але то Кюри, зараз. В честь Гітлера, ото хотів далі на честь Гітлера. То його ойчис, його тато, того, дивіться, то Павлотой, так? Так. То його ойчис, так? Адольфа жіє, певно? Давайте спокійно, бо ми зараз написуємо. Що станеться?